Отже, доброго та найпозитивнішого зимового, сніжного, красивого ранку вітає вас саме цієї днини о 7-й годині ранку ранковий коктейль на Суспільному мовнику Дніпра. Традиційно вмикайте ваші телевізори і залишайтеся з нами протягом найближчих 2 годин з нашою професійною та веселою командою. Марина Матковська. Та Павло Живєтєв, доброго вам ранку, позитивного ранку, тим паче, що вже середа, 12 грудня, і ми з вами все ближче приближуємося до такого чудового свята новорічного. Новий рік, до речі, і 2 дні залишилося усього до вихідних. І ми будемо з вами все активніше працювати, готуватися до цього свята. І, до речі, стосовно погоди, тому що, на жаль, хоч і йде сніг, дуже вогко на вулиці. А що, на жаль? Ну, він мокрий, він не такий, який повинен бути взимку, а він більш осінній. Тому, якщо у вас є така можливість, обов'язково одягайте розові чоботи, тому що можете намочити свої нозі. Ну, а ми хочемо побажати вам дуже гарного настрою. Прокидайтеся, починайте ваш робочий день, ваш середу лише з нами, з ранковим коктейлем, насолоджуйтесь цим ранком і беріть від життя все найкраще і на позитиві. Ну, а ми також хочемо запитати вас, з чого взагалі ви будете починати новий рік, як ви його плануєте, і пішли в народні маси, як то кажуть, і запитали, що саме наші містяни будуть робити на новий рік. Давайте дізнаємося. Дома. Разом з родиною? Так точно. Це традиція. На роботі. С друзьями, наверное. Еще не решали, если честно. Наверное, все как обычно. Буду дома с семьей, за столом. В кругу семьи. Как я буду отмечать? А мне 30-го день рождения. Да, и Новый год, и день рождения, и 80-летие. Все в куче, да. Я, может быть, за границу поеду. Я еще, ну, не могу как бы планировать. Я заранее не планирую, а если... И планирую, как бы, то надо, как бы, выполнять. Ну, вообще-то планирую за границу. Вообще я хочу с семьей отметить его. Конечно, с семьей. Как традиционно, за новогодним столом с семьей. Бачите, як насправді виходить, що більшість наших дніпровців традиційно зустрічає Новий рік із сім'єю, за новорічним столом, а комусь навіть іще і щастить, і напередодні Нового року. І в мене такий знайомий, який, ну, трошки раніше, там, 27-го святкує день народження, а ось людина 30-го святкує день народження, і фактично виходить, що свято починається і триває не з 31-го то по 14-те, а навіть з 30-го або з 27-го грудня і теж по 14-те. Ну, класно, вже потихеньку відчувається, насправді, ось цей ритм. Як ти, до речі, плануєш зустрічати Новий рік? От просто цікаво. Ми плануємо з друзями. Ну, ми майже кожен рік саме з 31 на 1 ми відпочиваємо це разом з друзями. Така, це традиція, так. А 1 числа ми вже з родиною, з нашими батьками, з моїми батьками, з батьками чоловіка. Тож у нас буде така цікава, не буду, програма. Програма, так, ми готуємося, тому у нас це точно буде весело. І не дивлячись на те, що у нас маленькі дітки, у нас кожен рік, ми навіть, коли малюкам було по 3 місяці, ми у прошлому році, в минулому році, ми зустрічалися. Ой, ну, і тому вам теж бажаємо вас зустрічати, ваш Новий рік, лише в гарній компанії, з вашими рідними, друзями. Ну, і про все це ми будемо говорити, як підготуватися, як зробити ваш Новий рік неймовірним, і потрібно обов'язково вже зараз думати про подарунки, тому що 30-31 це буде аншлаг у магазинах, тому ми вам дуже радимо про це подумати зараз. Ну і давайте поговоримо про саме сьогоднішній ефір, кого ми будемо очікувати, що буде такого цікавого відбуватися саме сьогодні, 12 грудня, в середу. І до нас у гості прийде косметолог Ірина Селізньова, з якою ми будемо говорити про догляд за обличчя, тим паче передноворічний догляд. А це дуже турбує, мабуть, ще й дівчат обов'язково. Ну, чоловіки теж якось, знаєте, поступово починають заглядатись на свої зовнішні вигляд, там щось думати. Особливо, коли перевалює, то я хотів сказати, цінник, а просто шкала перевалює за 30, там і трошки вже починаєш так, так, там десь щось з'явилося, щось треба робити. 30, це, мабуть, дуже так рано, ну, хоч би за 40, ну, 50, так, я так, ну, я так, заздалегідь просто, але тим паче, все одно, навіть молодець, чоловіки теж думають про те, як зробити собі мінімум якихось зморшок на обличчі. Дійсно, про це будемо говорити. Окрім цього, будемо говорити про
творчу складову новорічних свят, перед новорічною цієї тусовки. І саме мова піде про виставу «Пітер Пен» із дитячим театром балетом «На льоду Кристал» та його директоркою Валентиною Губенко. От дізнаємося, що за вистава буде презентована цього року, як відбувалася підготовка до неї, де все це буде відбуватися і за яким розкладом, куди нам іти дійсно. І як зробити важливу складову ось відпочинку саме перед новорічного. Да? Що можна не тільки святкувати, а можна ще й ось так відпочивати, культурно. Розважатися. Тим паче, що будуть виступати наші дітки. Ну, а також ми з вами поговоримо про активну інформацію, про події, які відбувалися саме сьогодні з бюро новин. Дізнаємося і подивимося рубрику «Тільки українці знають все». Погода, афіша. Будемо робити новорічний букет, як подарунок, до речі. І взагалі 2 години проведемо дуже цікаво, дуже активно. І будемо насичати вас позитивом та гарною інформацією. Хотіла сказати, знаєш, 2 години нереального драйву саме на ранковому коктейлі на Суспільному мовнику Дніпра. Доброго ранку ще раз усім. 12 грудня. Грудня, так, сьогодні на календарі ми бачимо, що дійсно саме 12 грудня нас порадувало справжньою сніжною зимовою погодою. Як не крути, але факт залишається фактом. До речі, на вихідних у Німеччині відбувався забіг Санта-Клауса. Санта вже побігли. Вони вже побігли, вони вже прибігли, більше 1000 чоловік змагалися, всі були одягнені, гарні. І, до речі, його проводили для того, щоб люди займалися спортом, більш активно займалися, не лише улітку і взимку. І ми з Пашою також кожного ефіру говоримо вам про те, що потрібно займатися спортом, бути здоровими, відкидати всі ваші шкідливі звички і приєднуватися до нашого ранкового тренера. Тож прямо зараз руханка. Наближаються новорічні свята, тому потрібно заздалегідь підготувати своє тіло до найкращої сукні біля ялинки. Перша вправа називається бурпі. Повільно опускаємося донизу та трошки швидше догори. Почали! Залишаємося руки за голову. Працюємо з мишцями талією. Щоб зробити її ще тонкішою, виконуйте скручування. Три, два, один. Не зупиняємося. Інша рука. Утримуйте 90 градусів, підйом ноги ще вище. Кожну вправу виконуємо хвилину. Три, два, один. Я вже почуваю себе стрункіше, а ще працюємо на іншу сторону. Поїхали. Працює права нога. Утримуйте баланс на одній нозі. Обов'язково потрібно торкатися коліна. Три, два, не зупиняємося, інша рука. Пам'ятайте, що кожну вправу необхідно виконувати 1 хвилину. Три, два, один. Продовжуємо працювати з нашою тонкою, стрункою талією. Вам необхідно знайти знов баланс на одній стороні. Опорна рука, інша рука за головою. Продовжуємо торкатися коліна, але ви вже маєте більшу амплітуду для роботи. Хвилина почалась. Три, два, один. З цієї ж сторони виконуємо вправу на прес. Підйом обох колін догори. Коли підіймаємося, виконуємо видих. Фух.
3, 2, закінчили. Необхідно повторити цей комплекс вправ на іншу сторону. Починаємо. Хвилина. Закінчуємо. Продовжуємо прес. Дуже складно виконувати цю вправу, але ви отримаєте гарний результат. Виконуємо вправи на гнучкість. Правою рукою необхідно торкнутися правої п'яточки. Ліва рука догори. Змінюємо. В наступній праві ми будемо розтягувати м'язи спини. Потягніться вперед, настільки вам дозволює ваша гнучкість. Намагайтеся торкнутися груддю підлоги. Виходимо в коліно-зап'ясну позицію. Лівою рукою необхідно опуститися донизу та утримувати корпус на підлозі. У іншу сторону. Ви гарно попрацювали. Я впевнена, ви будете найчарівніші на новорічні свята. До нової зустрічі! Та й дійсно, якщо будете дотримуватися порад нашого ранкового тренера, нашої чарівної Юліньки, і дивитися зарядку, і робити насамперед кожного ранку, то ви будете найчарівніші не тільки на новорічні свята, а ще й кожного дня, правда? Так. Так, але, на жаль, потрібно не тільки дивитися, а саме працювати над собою. І то обов'язково ви будете дуже вам подобатися буде результат, який ви побачите. Ну, а ми з вами давайте поговоримо далі. Виявляється, що сьогодні 346-й день року за Григоріанським календарем. І до Нового року залишилося. Давай це число. Оце число класно посмакуємо. 19 днів, люди. 19 днів залишилось. І буде Новий рік. Буде свято, яке ми вже так чекаємо. І вже майже, ну, не місяць, а два тижні ми готуємося. І ще два тижні. І будемо святкувати. Ще два тижні, і починаються великі канікули, великий відпочинок. Ну, насправді, практично два тижні потім буде. А в нас, якщо ви вже встигли помітити, вже не перший день, у студії знаходиться по сусідству ось така красуня, яку всі разом наряджали, вкладали свою душу, вкладали своє серце, вкладали свій святковий настрій, любов. І сподіваємося, що у вас вдома теж з дня на день, там плюс-мінус, теж з'явиться ось така новорічна красуня, яка надасть вам ще більше новорічного настрою і наблизить ось ці 19 днів, які пройдуть, ну, дуже швидко. Ми так отрихуємо кожен день, 19, там, 18, 20 так. днів залишилося. Ну, якщо взяти в контексті, що вже пройшло 346 днів цього року, то вони так швидко пролинули, що тут ці 19 днів, ну, просто насправді смішні. Залишається тільки кайфувати від них і кожного дня отримати так. задоволення від підготовки і від завершення тих справ, які у нас з вами залишилися на цей рік. І обов'язково треба встигнути їх зробити, щоб в новий рік ми пішли з новими силами, з новими ідеями, що все старе залишилося у цьому 18-му році. Ну, ми ще будемо дуже багато поговорити про Новий рік, про щастя, про любов, про здоров'я. Будемо вам бажати всього найкращого. Обов'язково 31 грудня ти будьте разом з нами, почитайте ваш святковий день разом з нами. А 1 грудня будете його продовжувати. І взагалі кожен січня, 1 січня будемо продовжувати. Так. І, до речі, ранковий коктейль буде виходити в ефір 31-го і 1-го. Так, ми будемо працювати для вас і хочемо, щоб ви ваш новорічний настрій, він завжди був на позитиві разом з нами. Буде весело, насправді. Буде весело, ми вам обіцяємо. Тож завжди, кожного ефіру будьте з ранковим коктейлем з 7 до 9 ранку. Ну і, до речі, хочеться поговорити саме про тих людей, які сьогодні, 12 грудня, святкують свої іменини. Їх усього двоє. Але які? Але які? Василь
та Парамон. І ми вирішили невеличку інформацію підготувати стосовно тих імен, що вони означають. Василь – відомий всім як активний товариський чоловік, наділений розвиненим інтелектом та дуже чутливий до думки оточуючих. У всьому проявляє себе як інтелігентна та розумна людина. Тільки він може вирішити одночасно більше десятка питань. Уявляєте? Слухай, у мене є один такий, точно, 100-відсотковий Василь знайомий. Сходиться чи ні? Воно, знаєш, так, частина інформації, яку я щойно говорила, дійсно правда, дійсно воно так і є там з приводу товариськості і так далі. А ось трошки інша інформація, можна так з легкою посмішкою про нього. Дійсно людина намагається робити все, що там встигає, там не встигає. І іноді виходить у нього це так, що ти трошки так з нього трошки посміхаєшся. Але насправді ось все, що написано, все дійсно характеризує ось як воно є. Не завжди, може, щось виходить, але людина старається. І ще про одного іменинника, який сьогодні святкує День Янгола, теж сьогодні скажемо, таке рідке ім'я, тобто не рідке, не жидке, не дуже вживане, але тим паче Парамон. Люди з ім'ям Парамон не люблять подорожувати, часто займають відповідальні пости. Не вважають для себе негожим радитися з близькими. Вони вирішують всі важливі питання, на їх думку, особисто з собою. У шлюбі зазвичай щасливі, і з них саме виходять хороші. Хто? Інженери-програмісти, художники, фотографи, електрики та юристи, які займають досить вагомі такі посади. Серед захоплень Парамони полюбляють симфонічну музику, малювання, чомусь саме лижні прогулянки і породисті собаки. Ти уявляєш, до яких, може, таких дрібничок дізнатися саме про ім'я? Про ім'я, вибачте. По імені можна судити про яку людину, її характер, її звички. Можливо, характеристика саме цих імен, вона ж робиться не одразу, а з часом, з роками, то можливо… Спостереження, як народні прикмети, які ми теж говоримо. Так, як народні прикмети, які ми вам кожного дня говоримо. Можливо, десь щось воно і буде співпадати. А також 12 грудня у Бахрейні відзначають Національний день, у Кенії – День Незалежності та у Туркменії – День Суверенітету. Ось такий насичений, великий подіями день, саме 12 грудня. І також ми хочемо розказати про головні події, які ще відбувалися 12 грудня. У 1901 році італійський фізик та винахідник Гульєльмо Марконі, провів перший вдалий сеанс трансатлантичного радіозв'язку. Сигнал букви «С», а з буквою «Морзе» було передано на відстань понад 2000 миль з Англії до Канади, Ньюфаундленда. Ось така цікава інформація. Молодці, зробили. 1913 рік, трошки згодом, саме 12 грудня, у Флоренції, у готельній кімнаті офіціанта Вінченцо Перуджі, поліцією виявлено знамениту картину Леонардо да Вінчі «Мона Ліза», яка була викрадена 2 роки до цього з Паризького музею в Луврі. Ти уявляєш, офіціант з Італії змог викрасти з музею Лувру таку відому картину, як Леонардо да Вінчі «Мона Ліза». Готувався. Готувався дуже добре. І лише через 2 роки його змогли знайти. У 1963 році група The Beatles з піснею «I want to hold your hand» втретє піднялася на вищу сходинку британського хіт-параду. Інформація для тих, хто полюбляє хрещеного батька і все, що пов'язано саме з Аль Пачино і Робертом Де Ніро. Саме у 1974 році в Нью-Йорку відбулася прем'єра фільму «Хрещений батько 2». Фільм, зрежисований Френсісом Копполою, отримав на той рік саме 6 Оскарів. Нічого собі. А у 1980 році нафтовий магнат Арманд Хаммер за виявляєте, яка сума? 5,28 мільйонів доларів купив на аукціоні в Лондоні датований 1508 роком 36-сторінковий зошит із нотатками Леонардо да Вінчі. Це найвища ціна, яку коли-небудь платили за рукопис. 5 мільйонів. Фактично 5,5, але це рукопис, який Леонардо да Вінчі своїми власними руками записував, креслив там щось, вимальовував. Як ми з вами, зараз уявляєте, так сидимо десь вдома, в блокнотіку там щось малюємо, чиркаємо, якісь нотаточки пишемо, зауваження собі пишемо, потім ми стаємо знаменитими і так років через 200, 300, 400, 500 наш з вами блокнотік оцінюють у 5,5 мільйонів доларів.
Слухай, ну це дуже вдала оцінка. У мене є такий маленький блокнотик, я про машину там записую, де я що ремонтую і ховаю за це. Ну, Паш, буду з тобою мріяти, можливо, колись. Добре, що іще? Далі йдемо. І 1990 рік, уже 20-те століття. Рішенням 14-ї сесії міжурядового комітету ЮНЕСКО у Канаді до списку світової спадщини ЮНЕСКО внесли перший український об'єкт під назвою Софійський собор у Києві та прилеглі монастирські будівлі. Це Києво-Печерська лавра. І знаходяться вони там і досі, і знаходяться вони під номером 527. Ну, а зараз інформація буде для тих людей, які просто обожнюють і полюбляють футбол і слідкують за всіми іграми та чемпіонатами. У 2016 році форвард мадридського Реалу та збірної Португалії Кріштіано Роналду вчетверте став володарем золотого м'яча за версією журналу «Франс Футбол» як найкращий футболіст світу. Ой, ну сьогодні ще насправді є багато іменинників, які святкують або святкували свій день народження саме 12 грудня. Ми не можемо про них не згадати, адже вони є досить вагомими особистостями саме в історії і зробили великий вклад у наше з вами комфортне, красиве інформаційне життя. У 1821 році народився Гюстав Флобер, французький письменник, відомий нам за твором «Мадам Боварі», «Саламбо» і «Рор'яда». А у 1927 році Роберт Нойс народився, американський вчений, інженер, винахідник першої інтегральної мікросхеми. У 1959 році він її зробив. Я не знаю, що таке інтегральна мікросхема. Співзасновник корпорації Intel, винахідник мікрочипу пам'яті на кремнієвій основі разом з Гордоном Муром. Ну, всі наші люди, які працюють у сфері IT, обов'язково його знають, цікавляться і не такі, як ми з тобою. Ні, ну, Таке пам'ять на кремнієвій основі? А я з приводу мікросхеми, знову ж таки, до неї повернуся. Ми все одно кожного дня користуємося різними електронними штуками, починаючи від комп'ютерів, закінчуючи нашими телефонами. Я думаю, що в будь-якому разі саме ця інтегральна мікросхема присутня десь, мабуть, або вона хоча б стояла десь на початку якихось цих виробів. Далі, 1928 рік, народився український актор і режисер Леонід Биков, «А ти, бати, йшли солдати в бої йдуть одні старіки» і так далі, і тому подібне. Тут, в принципі, фільми і його роботи перераховувати не варто, тому що цю людину знаю всі, і навіть кожен. Ми. Та. У 1928 році народився Євген Сверстюк, український філософ, письменник та громадський діяч. Ну і ще дуже молода, але красива і талановита дівчина зробила що? Народилася 12 грудня 1992 року і сьогодні святкує свій 26-й. 26-й день народження. Це українська модель «Міс Україна 2013» Ганна Зайчківська. А ми хочемо нагадати, що сьогодні саме 12 грудня, середа, і ми ще з вами не говорили про погоду, яка ж буде очікувати нас сьогодні, наше місто Дніпро файне та нашу область. Давайте прямо зараз дізнаємося про погоду. Погода по Дніпру на 12 грудня. Вранці температура повітря становитиме 2 градуси тепла. Вдень повітря прогріється до 1 градуса. Та ввечері температура складатиме 1 градус вище нуля. Упродовж усього дня небо в Дніпрі буде покрите хмарами. Вночі, можливо, пройде дощ зі снігом. Зранку і до завершення дня опадів не очікується. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура становитиме плюс 1 градус. Вдень стовпчики термометрів покажуть 2 градуси із позначкою плюс. Увечері температура повітря складатиме 1 градус морозу. Увечері в Кривому Розі погода проясниться, але до цього моменту небо буде покрите хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом. Уранці розпогодиться і уся інша частина дня пройде без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме плюс 2 градуса, вдень температура становитиме 1 градус із позначкою плюс, та ввечері стовпчики термометрів покажуть 0 градусів. Весь день в Кам'янському буде хмарним, вночі можливий дощ зі снігом, який до ранку повинен закінчитися. Увесь день, що залишився, пройде без опадів.
У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від плюс 4 до плюс 2 градусів. Вдень повітря охолодиться до плюс 2 градусів. Ввечері температура становитиме 1 градус позначкою плюс. Весь день в Павлограді буде хмарним. Вночі очікується дощ, якому уранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. У Жовтих Водах. Вранці температура повітря складатиме 1 градус вище нуля. Вдень повітря прогріється до плюс 2 градусів. Та ввечері температура повітря становитиме 1 градус морозу. З самого ранку і до самого вечора небо в Жовтих Водах буде приховано за хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом. Уранці розпогодиться і уся інша частина дня пройде без опадів. Це знову ми повертаємося до нашої студії. 12 грудня на календарі ранковий коктейль, як і обіцяли, продовжує свою роботу. І ми вже, ну, знову ж таки, ви помітили, що ми з Мариною сидимо удвох на одному диванчику. Це означає, що поруч із нами вже є наша перша гостя на день сьогоднішній. Як обіцяли, будемо говорити про красу. Про красу, так, про зморшки. Тому що не лише дівчата, але й чоловіки, жінки, так, а й чоловіки мріють виглядати дуже гарно і привертати до себе чарівні погляди. І ми хочемо поговорити з нашою гостею про те, як треба, як потрібно слідкувати за собою, щоб не лише на новорічні свята виглядати просто перевершено, а й кожен день. І до нас у студії сьогодні прийшла косметолог Ірина Селезньова, з якою ми будемо говорити саме про красу. Шкіри, добро вам. Доброго ранку, пані. Доброго ранку. Як у вас настрій зранку? Понеділок такий сніжний. Ой, понеділок. Середа, Вашечка. Чудовий, як щоранку. Якщо ранку, є у вас якийсь секрет, як ви починаєте будь-який ваш день для того, щоб протягом дня потім почувати себе гарно? Так, звичайно. Я дуже рано лягаю і рано встаю. І завжди просинаюся з посмішкою. Ой, це слухайте, ну просто секрет, насправді. Раніше лягти, раніше встати. Це фактично, як робили наші пращури, які лягали із заходом сонця і вставали із його сходом, правильно? Щось в цьому є, так. Ой, клас. А, слухайте, у нас є іще одна така цікавинка. Ми пропонуємо нашим гостям на початку нашого спілкування для розминки відповісти на питання, про які вони не мають жодного уявлення і які вони не очікують отримувати. Це зовсім не стосується теми, за якою ми вас запросили. Тому наша рубрика «Ніжданчик» для вас. Якщо бачите, ось декілька є тих листочків питань, то просимо на ваш розсуд будь-який листочок витягуйте, зачитуйте, що там написано, і відповідайте чесно. От можна дві собі залишити. Всяк випадок. Давайте з першої почнемо. Що так? Чекайте. Як ви уявляєте своє життя через 10 років? О, давайте послухаємо. Як я уявляю? Ну, можливо, є якась мрія, наприклад. Є, їх багато просто. Їх багато, ну, перше – це, мабуть, подорожі. Це подорожі всією родиною своєю. А я, чоловік, вже на той час, це, мабуть, двоє або троє дітей. Ні, ну 10 років, да, да, 10 років можна троє точно. І ми подорожуємо. Окей. І давайте наступне спробуємо. Що там друге, раз уж вже рука потягнулася і витягнули ви два запитання. Три улюблених музичних виконавців і чому? Ну, хоч би одного. Ну, хоч би одного. Хоч би одного, давайте. Хоч би одного. Ну, їх насправді дуже багато, так, щоб кого прям дуже-дуже люблю. Олег Винник. Ні. Мені подобаються більш, мабуть, класичні виконавці. Ну, наприклад, Майкл Джексон. Я дуже люблю його. Я теж про нього подумаю, чесно. Король поп-музики, дійсно, ну тут без варіантів. Насправді, добре, розминка вдала, розминка пройшла. Можна поговорити про на всі 100%. Давай. Розкажіть, будь ласка, взагалі потрібно чи доглядати за шкірою обличчя лише жінкам чи і чоловіки? Гарне дуже питання. Насправді, чоловікам теж. Чому? Тому що в них є шкіра. І вони, так, і вони зараз дуже бажають також бути привабливими. І якщо раніше у чоловіка був лише крем для взуття, так, то зараз це в них там цілий арсенал, інколи навіть більше, ніж у жінок. Тому так, це актуально для них теж. В процентному співвідношенні, можливо, скільки процент чоловіків і жінок, які до вас звертаються? Більше жінок? Так,
більшість жінок, ну, десь, можливо, 90 на 10, десь так, відсотків. Але багато жінок приводять своїх чоловіків теж на процедури. Бачите, я хочу гарно виглядати, і чоловіки теж потрібно. Будеш тягнути свого чоловіка до косметолога? Звісно, якщо затягну. Якщо вдасться. Скажіть, будь ласка, ми ось говоримо про те, що для того, щоб, ну, наприклад, гарно себе почувати там, да, і почати на позитиві там новий день, потрібно робити зарядку і потрібно розминатися. Це стосується тіла і самопочуття загалом. Якщо взяти до уваги наше обличчя, яке є фактично нашою візитівкою, на яку звертають увагу наші опоненти при першій зустрічі, наприклад, з нами і так далі, і тому подібне, чи потрібна якась специфічна розминка, якісь процедури для нашої шкіри обличчя, наприклад, зранку. І, мабуть, основна тема все-таки зранку. Чи потрібно робити? Якщо так, то що потрібно робити на початку дня, після того, як ми прокинулися? Як все це вирівняти і зробити, щоб воно було нормальне і без зморшок? Існує навіть ціле таке направлення фейсбілдинг, і є багато вправ, які можна подивитись і на Ютубі. Зараз дуже багато інформації, в тому ж Інстаграм, є певні люди, які займаються цим, які викладають навіть справи якісь спеціальні, можна робити це, але треба подивитися в залежності від того, що хочеться, так? Що потрібно змінити в собі. Тому не всім, можливо, вони підійдуть, не для всіх ці справи будуть однакові. Так, тому є так. І коли ми крем наносимо, до речі, ми робимо по масажним лініям, тому це теж такий механічний Якусь мірою така розминка, да, там щось. Стосовно крему, вранці прокинулися, вмилися, що потрібно наносити на обличчя? Вмилися і бажано, щоб ми вмилися водою очищеною. Дуже добре це буде, там гарний pH, для нашої шкіри це буде якраз те, що потрібно. І вмиваємося ми із спеціальним засобом. Це може бути гель або пінка для вмивання. А потім ми беремо ватний диск, змочуємо його тоніком і протираємо обличчя. А далі вже наносимо крем або лосьйон, там, в залежності від типу шкірів, ми ще про це поговоримо. І далі крем навколо очей. А це такий мінімум, який має бути у кожного для догляду. Ну, можливо, хтось не знає. Розкажіть, будь ласка, чому саме тонік, потім чому крем? Ну, трішечки, щоб ми розуміли. Чоловіки теж розуміють, для чого. Так. Він не знає, що таке тонік. Ні, я знаю, що таке тонік, але тим паче я розумію, що більшість і частина все-таки не розуміє, про що йдемо. Ну, із вмиванням вже більш-менш розуміло, так? Але не всі використовують спеціальний засіб, деякі вмиваються милом. Це робити не потрібно, тому що pH інше в мила, і воно може підсушувати. Тому потрібно обрати спеціальний засіб для вмивання. Далі тонік. Що він робить? Він дочищує шкіру після вмивання. Якщо ми подивимось навіть на ватний диск, інколи таке буває, що він ще такий не зовсім чистий. Так? Тобто ми убираємо те, що не убрали після вмивання, і ми шкіру тонізуємо і підготовлюємо її для того, щоб крем, що ми далі будемо наносити, лосьйон, щоб вони гарно на кожу лягали і гарно діяли. Якщо ми тонік не використовуємо, наприклад, то ефективність нашого крему десь відсотків лише на 20 буде. Це обов'язково потрібно. Тому що немає відкритого фактично доступу до пір, пор шкіри. Да? А скажіть, будь ласка, ось ця процедура, про яку ви щойно сказали, про вмивання очищеною водичкою, про тоніки, про спонжики і так далі, вона підходить і робиться як для жінок, так і для чоловіків? Чи все-таки є трошки якісь відмінності в цій процедурі основній, ранковій? У жінки ж обличчя ніжніше, ніж у чоловіка. Просто це може бути і інша серія, може бути спеціальна, так? І в залежності від типу шкіри воно так і буде. Потрібно свою серію використовувати, але і у чоловіків ще є гоління. Тобто там ще вставляємо гоління, це після вмивання воно буде. А так, в принципі, оцей набір, так, їхні назви, вони однакові і для чоловіків, і для жінок. А якісь рекомендації стосовно саме зимового догляду? Чи потрібно там за якийсь проміжок часу наносити крем того, як йти на мороз? Ну, розкажіть, чи є якісь там для цього моменти?
цікаві. Так, є, звичайно. Основна проблема взимку – це те, що шкіра дуже швидко зневоджується. Опалення, перепад температур. І не потрібно боятися зволожуючого крему, його потрібно використовувати, але робити це десь за 20-30 хвилин до виходу на вулицю. І гарно, якщо є така вдома, ну, це для жінок, якщо є така розсипчаста пудра, і пензлем її наносити перед виходом. Ми цю вологу, ми її тоді зберігаємо краще. Ми сьогодні от багато говоримо зараз зранку про, дивлячись на те, який у вас тип шкіри, залежності від типу шкіри і так далі, і тому подібне. Як оприділити, який мене, глядачів у наших, Марини, тип шкіри, і що з цим робити, які є класифікації, градації, на що варто звертати увагу? Гарне також питання. Це така основа, з чого починається догляд. Так? І основні типи, вони є такі. Є сухий тип, є жирний тип, є нормальний, є комбінований. Чотири. Ну, це такі так, основні. Так. Ага. Основні можна виділити чотири. Окрім цього, є ще стан шкіри. Є стан зневоднений, є стан проблемний, коли висипи якісь є, так? І антивіковий догляд, це і вони такі, як додаткові до цих чотирьох вважаються. Складно. На перший погляд так, але якщо для себе вже розібратися, то це буде просто. І для того, щоб зрозуміти, який у вас стан, от самі назви, вони вже натякають на якісь певні ознаки. А якщо це жирна, наприклад, шкіра, то вона більш такі розширені має пори, може з'являтися жирний блиск протягом дня або вже вранці. І таку шкіру зазвичай хочеться вмити. І вмити хочеться. От потрібно задати собі питання, так, як почуває моя шкіра. Якщо це такий жирний блиск, так, якщо її постійно хочеться вмити, то це якраз оцей жирний тип. І вона часто буває і проблемною також, оскільки з'являються висипи через надлишок цього жира кожного. А якщо вона суха, то її, відповідно, хочеться зволожити постійно, нанести на неї крем. Вона може бути такою навіть трохи шероховатою на дотик. Ну, з нормальною, більш-менш зрозуміло, вона виглядає здоровою шкірою. І комбінована – це коли частково, наприклад, на щічках вона може бути суха, а в Т-зоні вона може бути жирною. Це комбінований тип. Тобто ускладнює, да, мабуть, процес спостерігання і догляду за нею, тому що тут жирна, тут підсушена, і там треба одними засобами працювати, там іншими. А які основні, можливо, рекомендації з приводу догляду за основними типами і головними типами, за жирну або за сухою шкірою? Можна так, на чому зробити акцент? Ну, можна зробити акцент на тому, що потрібно її зробити, ну, як ближче до нормальної, так? Тобто жирно її потрібно більше очищувати. Це, можливо, додаткові такі засоби, як маски очищувальні, скраби, наприклад. Якщо це шкіра суха, то її, наприклад, більше хочете зволожити, це додаткова зволожувальна маска. Можна ще сироватки також додати. Це вже такий, як додатковий теж засіб. І що ще із такого догляду? Ну, основні оці компоненти умивання, тонік і крем, вони залишаються. Ми просто додаємо, вибираємо їх за типом шкіри і додаємо вже додаткові компоненти. Якщо самому складно, можна звернутися до спеціаліста, який розпише конкретно для тебе. Я з цього приводу і хотів спитати, чи варто людині, яка має... ну, не те, що прям проблемні якісь моменти зі шкірою, да? А вона бачить, що дійсно шкіра є або жирною, або сухою. Треба щось робити. Для того, щоб не наламати дров, чи дійсно варто звертатися із цими питаннями до професіоналів, для того, щоб отримати точну саме, ну, я не думаю, що в цій ситуації медичну рекомендацію, правильно? А так, більш косметологічну рекомендацію від людини, яка розуміється на цьому питанні. Чи все-таки можна поратися своїми власними руками? Я підійшов до дзеркала, подивився і думаю, так, ну, мабуть, таки суха, ну, добре, крем, чи як? І так взагалі-то буває. І, можливо, людина вгадає, можливо, ні. А треба відчувати свою шкіру, якщо ви бачите, так, відчуваєте, що щось не так, можливо, той догляд, який ви підібрали, він не підходить. І зараз дуже освічені клієнти, користувачі, вони все читають, дуже багато відкритої інформації. Якщо вдалося самостійно знайти, ви почуваєте себе добре,
користуйтесь. А якщо ні, можна звернутися, причому не робити там, можливо, одразу якісь процедури, а просто зробити консультацію, перевірку, діагностику правильно. А щоб гарна була шкіра, з якого віку потрібно саме жінкам звернутися до косметолога? Коли починає дівчинка користуватися вже декоративною косметикою, їй вже потрібен і догляд теж. У цьому віці може мама порадити, так? Або якщо виникають якісь питання, можна вже звертатись до спеціаліста. А стосовно процедур у жінок, ну там десь якісь підтяжки зморшок або ще якісь процедури, а з якого віку краще їх починати робити? Чи це все залежить від шкіри? Залежить від шкіри, є різні процедури. Хтось, можливо, під процедурами вже має на увазі там ін'єкції, так? А хтось, можливо, має на увазі там спеціальну сироватку використовувати. А тому залежить також, це дуже індивідуально, залежить від того, який стан. Але що можу сказати точно, це те, що антивіковий догляд, він вже починається з 28 років. Тобто не всі, звичайно, це для жінок, засоби. Чоловіків? Так. Не всі засоби, не всі процедури, але це той вік, коли ми можемо вже наперед думати про те, що потрібно слідкувати за цим. Щоб гарно виглядати, так, потрібно. А зараз ми хочемо ще запитати вас стосовно зими. Зараз зима, буде морози. Є якась рекомендація, якщо ви вже дуже багато часу провели на дворі і змерзли, і покрасніли щоки, лице, що робити? Бо легке таке обмороження, так? Тому що морози будуть у нас у будь-якому разі, і ми будемо знаходитися на вулиці все одно. Так, це дуже актуально якраз на даний момент. А що стосується змерзли і почервоніли, це добре. Це значить, ви здорові, це як мінімум. Це означає, що ви можете прийти додому, буде так пощіпувати обличчя, буває таке, так, навіть не дуже сильні морози. Це якраз означає, що кожа зневоджується в даний момент. Потрібно вмитися не гарячою, теплою водою і нанести знову крем. А якщо вже шкіра навпаки така бліда, то це може слідкувати так, свідчити про те, що це обмороження. Ну, потрібно якийсь аптечний засіб використати, якщо він є вдома. Якщо якісь вже, ви бачите, серйозні наслідки, то звернутися до лікарні. А маски потрібно якісь наносити? Маски наносити це зволожуючи, тому що основна причина зневодження, і якщо якусь використовувати маску, то це зволожуючи живильно. Маски вони відрізняються до кожного типу своя чи ні? Як вони діють саме на шкіру? Розкажіть нам, що за маски, будь ласка. Це додатковий догляд, і в залежності також від того, що потребує шкіра. Наприклад, якщо вона жирна, то її і очищувати потрібно, і зволожувати. Тобто ми і ці використовуємо. Так, звичайно. А якщо це шкіра, наприклад, суха, то очищення може бути або менше, або взагалі, наприклад, деякі маски очищувальні не використовувати. Ну, це вже ви будете відчувати це так на своїй шкірі, що це не ваш продукт. І її більше зволожувати, використовувати зволожувальні маски. Таке запитання, вже поступово тут у нас трохи часу залишається, але ми спробуємо все-таки ще такі основні моменти задати. З приводу, назвемо це народною медициною. Коли дівки беруть там огірки, ляп, там, я не знаю, мед, там ще чимось мажуть собі обличчя, чи є це панацеєю, чи працює це? Чи все-таки краще віддавати перевагу професійним косметологічно розробленим речам, які роблять професіонали? Чи можна огірки ліпити собі на обличчя? Це моя улюблена тема. Можна, якщо хочеться, можна ліпити. Але про що потрібно пам'ятати, що якщо це дуже молода, наприклад, шкіра, так? Ми там можемо говорити до 28, поки нам не потрібен ще антивіковий догляд, то ми можемо там і огірки теж використовувати. Але що ми маємо розуміти, що коли вже потрібен догляд спеціальний, антивіковий, то все, що ми просто покладемо на поверхність шкіри, це не означає, що це потрапить до нас на більш глибокі, більш глибоку в шкіру. Так. Тому, звичайно, краще використовувати спеціальні засоби. Але все ж таки можна, бачиш? І мед можна, так? Догляд за шкірою людей 50 і старше. Який специфічний має бути, так?
це вже спеціально йде система антивікова. Тобто ми, коли купляємо косметику, ми бачимо, для якого віку. Там це вказано, там спеціальні компоненти використовуються, спеціальні формули. Окрім основного догляду, додається ще сироватка спеціальна, або протизморшок, або там відбілюючим, наприклад, ефектом. Тобто це теж вже індивідуально. А скільки процедура займає? Ну, будь-яка чистка, наприклад, чи ще щось? Це до години? В середньому близько годину, так. Тому що зараз такий час, всі поспішають, треба швидко, швидко всі хочуть. Приблизно годину. Результат з першого разу, зазвичай, ось на таких процедурах можна відчути і побачити. Чи є винятки, коли це не виходить з першого разу, побачити, що дійсно змінилася шкіра? Залежить від стану взагалі шкіри, з яким станом, з якою проблемою прийшла людина, тому що інколи я навіть роблю першу лише там процедуру вмивання і вже краще. Тож просто треба як мінімум маску, вмивати. Вже правильно, правильно. Дякуємо вам за цікаву розмову. Дякуємо, так, що надали рекомендації як нам, так і нашим чарівним дівчатам і всім, так, нашим глядачам. Нагадаю. І тепер ми знаємо, як себе. Нагадаємо, Ірина Селізньова, косметолог, була у нас сьогодні у гостях і ділилася секретами, як завжди гарно та чудово виглядати. Ну, а що у нас там далі? А вдалі у нас наша традиційна рубрика «Лише українці знають це». Давайте дізнаємося, про що питали наших містян в центрі нашого міста наші журналісти. Куля в лоб, так куля... В лоб. В лоб? В лоб? Куля в лоб, так куля... В нос. Куля в лоб, да. В пол, в лоб. В серце. В лоб. Повези мене туди, де природа сама. Повези мене туди, де... Де я сама. Зима. Гаї шумлять. Де зима. Давай виключимо світло і будемо мовчати. Насолоджуватись. Давай виключимо світло та будемо... Спати. Мовчати. Кохатись. Дивіться телебачення. Любіть Україну. Як сонце любіть. Як море, і трави, і вітер. Неньку свою. Любіть Україну, як сонце. Любіть. Рідну мати. Як сонце, як свою дорогу жінку. Любіть Україну, як сонце. Любіть. Сонце любіть. А за вікном майже... Весна. Майже весна. Весна. Зима настає. Зима. А за вікном майже... Зима. Мені б бажало, щоб завжди була б весна. Да, дійсно, і за вікном майже зима зараз, зимова погода. Ну, а ми, до речі, ось стосовно нашого міста і стосовно його центральної частини. Виявляється, що... У Дніпрі з'явилася кав'ярня з 15 бенгальськими котиками, які чекають на відвідувача, щоб погратися. Тепер дніпрянам, яким не дозволяють заводити домашніх улюбленців, можуть вдосталь собі поспілкуватися з такими чотирилапими пухнастиками. Нещодавно в місті з'явилася кав'ярня, де гості можуть не лише попити, як ми вже говорили, каву, і попрацювати, а погратися з такими котиками рідкої породи, потискати, затискати, ну і гарно провести час. До речі, в інших містах України також уже є подібні кав'ярні, отож обов'язково завітайте. І це знову ми з Мариною, і це знову ранковий коктейль на Суспільному мовнику Дніпра, і знову у нас конвейер ранкових та творчих гостей наразі продовжується. З 21 до 23 грудня Дніпропетровський театр льодових мініатюр «Крістал» презентує новорічну казку на льоду «Пітер Пен». І до нашої студії завітали директор театру Валентина Хубенко та актори Даніла Абрамов та Ліза Патріціо. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. З Новим роком. Наступаючи. Всіх жильців теж з добрим утром. Скажіть, будь ласка, в нас є така цікава пропозиція для вас наразі. От ми запросили вас для того, щоб поговорити про балет «Крістал», про ваші постановки, про Пітера Пена і так далі. Але хотілося б почати із нашої постійної рубрики, яку ми започаткували зовсім нещодавно, і має назву вона «Ніжданчик». Я бачу, що ми напряглися вже трошки. Розслабтеся. Це несподіванка для наших гостей, яку традиційно ми пропонуємо
пропонуємо, з якої традиційно ми пропонуємо почати спілкування. Якщо бачите, на столі перед вами декілька є запитань, до яких ви зовсім не готувалися. Ми просимо кожного із вас витягнути по одному листочечку і чесно, покладучи руку на серце, відповісти на те запитання, яке сьогодні доля саме видала на ваш розсуд. Тут же, ну давайте почнемо з вас, мабуть, так? Да, вопрос такой интересный. Хотели бы вы жить в другой країні? Плохо вижу. Давайте. Так, ну Марина, давай допомагай. Да. Якщо ви хотіли б жити в іншій країні, то в якій? Скорее всего, что в Украине, там, где ты вырос, живешь, тебе всегда будет тепло и уютно. Безусловно, очень хочется, чтобы у нас был мир и добро, и все люди ощущали это. Тобто дом родной, он есть дом родной. Яка класна відповідь. Так, так добре. Дякую. Ліза, що в тебе? Останній фільм, який найбільше вразив. О, ну давай. Ну, останній фільм, та навіть я дивилась мультфільм, це був Пітер Пен. О, ну я не сумнівався, таке співпадіння, да? Так, він мене вразив, тому що там дуже гарні актори, гарна гра. Що з цього твору довелося тобі перенести у вашу постановку? Є щось таке, що взяла звідти? Ну, по касті я старша сестра, і я допомагаю своїм братам. І саме так передивлялася, що там було саме в мультику фільму, і потім ще це допомогло так, тобі трошки в постановці. Так, це допомогло. Ми про це поговоримо. Даніл? У мене написано «Заспівайте улюблену пісню». Ну, ти ж актор. Ну, в мене пісня є, знаєте таку групу Arctic Monkeys, Old Yellow Bricks, я її заспівати не зможу. Ага. Ну, мені вона дуже подобається, в мене голосу немає. Ну, добре, то прощаємо, зараховуємо таку галочку, так. Ставимо, всі гості відповіли. Лісу родилась, Юлочка. Відповіли на наші питання абсолютно відверто і відкрито. Ну, добре, так. Давайте все-таки про творчу складову. Повернемося так до Кріста. Ми знаємо, що народився сам театр, започаткувався у 1901 році. Так. І у 2018 вам вже 27 років. Скажіть, будь ласка, взагалі, у чому секрет стабільності, у чому секрет успіху, що 27 років ви на плаву, ви радуєте нас своїми постановами і все щось розвивається, щось нове придумуєте? Да, це безумно складно, але відповім. З великою любов'ю. Все это получается только от большой любви. Любви к детям, любви к этому творчеству. Хочу поблагодарить всех тех людей, которые окружают нас. Нас окружают в первую очередь родители, которые дают эту возможность, приводят к нам детей, мы их развиваем, мы их обучаем. И, наверное, этот процесс, он уже идет такой вот стабильный, что не просто пришел покататься, а мы обучаем их разному мастерству и актерскому. Вот недавно буквально мы были в Киеве, выступили и прошли в суперфинал на роликовых коньках. Прекрасный фестиваль был там, где был Дима Каляденко. Он, наверное, тоже открыл свои глаза, что вот такой вот есть коллектив. Мы массово. У нас всегда прекрасные костюмы. Опять-таки, это благодаря нашим родителям, потому что хочу поблагодарить еще тех родителей, которые с прошлых лет, которых осталось вот это вот, можно сказать, даже раритеты есть у нас такие, да. И благодаря всему тому, что хранится в кристалле очень много. У нас сейчас есть уже своя костюмерная, прекрасная, большая. Уже многие детки, которые только недавно пришли в балет, они уже побывали в этой костюмерной. Там история кристалла. Недавно люди приходили туда и говорили, боже, наверное, в Большом театре даже нет такой костюмерной, как у вас. Это действительно так. Можна екскурсію там. Да, я вам хочу сказати, да. І там хранительниця Медної тієї гори, наша Юлечка Кузяєва, которая з кристалом уже много лет, которая пошила всі вот эти прекрасные костюмы, шикарные костюмы, где бы мы ни были, где бы мы ни выступали, за границей, в наших городах України. Все восхищаются. И мне очень приятно, что меня окружают хорошие люди. Мои же воспитанницы, они же и помогают тренировать. Тренер, которая меня обучала, еще Ирина Валентиновна Шихмина, она рядом со
со мной и помогает сейчас обучать деток. Ну, скажем, большая дружная команда, режиссер, который написал, ее развил по-другому эту сказку в интерпретации, и звукорежиссер Андрюша Корольков. Ведь этой сказки уже балет ее ставил. В 2010 году мы возили ее в Киев. В Киеве мы были вместе с Бобриным тогда, и это была премьера. Очень волнительно было. Хочу сказать, что и сейчас не менее волнительно, потому что мы очень переживаем. Коллектив, скажем, возраст деток очень разный, и не все еще опытные. Есть, конечно, у многих деток возможности себя очень хорошо проявить. И, естественно, им доверены такие вот, скажем, главные роли. Открою небольшой секрет. У нас не только вот Лизочке и Дане, как бы так повезло сегодня быть здесь на эфире. У нас еще есть даже дубли. И да, но правда у Даньки нету дубля, да, Танечка? Повезло. Повезло, я единственный, я единственный. Ми бачимо, до речі, фотографії. Хотілося б зараз запитати, ми бачили, що є багато і Полтава, і так далі, і інші міста, міста. Оце двіж фестивально-творчий, який є. Скажіть, будь ласка, є в інших містах України подібні балети, саме театр? Людовий театр. Чи ви єдині в Україні? Ну, как бы мы очень долго были единственными в Украине, безусловно, видя нас. И люди, которые тоже творческие, они подхватывают эту струю. И это хорошо, это правильно. Потому что, когда мы ездили в Россию выступать, мы тогда себя первый раз показали. Все то, что, чему мы учим, ну, чему мы научились, а может быть, даже там же, в той же России, и свои какие-то... скажем, требования, которые сама себе же давала, потому что мы были единственные. Сейчас уже есть, и у нас в Днепре есть коллектив, и в Харькове. В Харькове это еще моя дочка начинала, открывала, Ирочка, да, по просьбе руководства Харьковского айс-холла был открыт театр. Он до сих пор существует. Вот. И это все равно это хорошо, потому что мы когда ездим сейчас на соревнования, вот и Белая Церковь, и Винница, ну, проводят сейчас эти соревнования, не так масштабно, скажем, более для любителей это, но все равно это нужно. Соревновательный процесс, он должен присутствовать. Ради чего мы, родители, водят деток? Не просто так покататься, а хочется видеть результат. Результат – это всегда показатель. Наш результат – это новогоднее представление, в которое вложено очень много труда. Труда родителей, труда детей. Потому что, когда проходят репетиции, это любо-дорого смотреть. Они с такой душой, это вот детская душа вся открывается, и каждый хочет проникнуться в свою роль, показать. Мне так хочется, чтобы зрители нашего дорогого города Днепра увидели это, пришли, посмотрели, как-то их поддержали. И зажглися, да, серця их. Да. Коли та де, до речі, буде відбуватися показ Пітера Пена? 21, 22 и 23 декабря. П'ятниця, субота, неділя. Да, 21, 22 это будет в 13 часов, а 23 14:00. И хочу даже поблагодарить вот Ледовую арену «Красный камень». Они тоже переживали, потому что очень много турниров хоккейных. И слава Богу, что развивается. Жалко, что мало у нас ледовых арен. Очень жалко. Потому что и желающих сейчас становится с каждым годом все больше и больше заниматься этим прекрасным видом спорта. Хоккей, фигурное катание, театры. Это нужно развивать. Это спорт, это здоровье. Таня, Ліза, запитання до вас, як до учасників. Так. Чому прийшли до театру льодових мініатюр? Чому брали на якусь іншу там трупу або студію, або танці, наприклад, ті ж самі, да? Чому саме театр льодових мініатюр? Ну, начну, пожалуй, з того, що у мене є старша сестра, і вона теж сюди ходила. Ну, і, мабуть, по стопам мене теж сюди відвели. Ну, мені дуже подобається. Я дуже рада, що батьки відвели мене іменно сюди, тому що тут відкрився мій талант. Важко було спочатку стати на коні? Так, спочатку було важко. Скільки потрібно і як потрібно тренуватися, щоб вже виходило гарно, щоб можна було спокійно їздити? Ну, я думаю, що совершенства нет предела, і можна кожен год усовершенствувати своє катання. Скільки років ти вже займаєшся? Лет 10. Ого! Скажи, в этой сказке, вот в 2010 году, ким ти була? Це була моя перша сказка.
Теж Пітер Пен, так? Так, в 2010-му, коли я ж говорила, що ми її перший раз і в Києві возили, і в Дніпрі показували. Я була феєчкою, я була зірочкою в подвозному царстві, я була Новим Годом маленьким. Маленький, ну, дуже цікаво. А зараз от вирос. Розвиток виросла, на лице, да? По кар'єрі. Дані, що в тебе? У мене ходив брат старший. Я постоянно смотрел, как он катается. Мне это очень нравилось. Просил родителей, чтобы они меня тоже отправили на фигурное катание. Первая тренировка была, мы ее почти провели, держась за бортик. Первое упражнение наше было, это падать на бочок и ползти нужно было. Це обов'язково, так? Потрібно спочатку навчитися добре впасти. Так. Так? Нужно було падати на бок, щоб не ушибитися, допустимо, угу. Лінії. Я не вмів падати на бок, я собі палець збив так на льодовій арені, що потім думаю, та ну нащо мені ті козани, а може і дарма. Пані Валентино, а скажіть, будь ласка, як у вас багато саме ось таких сімейних династій, да, у колективі? Як сніжником. Да, я хочу тоже поблагодарить родителей, потому что с любовью они остаются с кристаллом. И только вот, наверное, вот эти вот все грани кристалла, не просто одна грань, а их много. Благодаря вот таким вот преданным родителям кристаллу. Лизочкина сестра Юля сейчас помогает и в тренерской работе. Она пришла тоже такая маленькая, но, безусловно, душа болит, сердце болит, видит, как Валентина Викторовна разрывается. Они помогают, потому что они в этой каше варились, как скажем, с детства, с малочку. Вот и помощница такая. Прекрасная у меня помощница, нашу снежную королеву, Урсулу играла в сказке. Русалочка, это Дашенька Завгородня, она тоже много лет с кристаллами, сейчас тоже помогает. Ну, таких детей много в кристалле. Сейчас вот просто быстро так не могу вспомнить. Но у вас великий репертуар. Да, вот я как раз специально принесла вот диски. Посмотрите, сколько их много. Это здесь и «Кот в сапогах», Морозко, и «Морозка», да. И это история, это просто история. Это новоречные зимовые концерты, да, да, это новоречные, да, да, да. И «Алиса», и наши юбилейные концерты, и «Золушка». И у нас такой даже есть секрет для зрителя, мы его не будем открывать. Почему я только вот брата и сестру, брат с сестрой пришли? Ну, потому что остальное остается все в секрете. Очень интересно будет. И если у нас вот получится то, что я задумала в финале сделать, значит, зритель будет приятно удивлен. Но пусть это останется нашим секретиком. Вот, а еще тоже хочу поблагодарить. Вот мы очень много... Вот эта елочка беленькая, видите, какая она красивая, стоит из бисера. Это мне подарили в Харькове дети. Дети, которые пришли на «Снежную королеву» смотреть. Это незрячие детки. И мы делаем благотворительные концерты. Были дипломы, такие молодцы. Вот и харьковская администрация всегда нас очень рада видеть. И вот это своими ручками, представляете, вот дети, вот эта елочка, это мой как талисманчик. Настолько это приятно, что вот... Даже дети, такие дети, вот они слушают эту сказку. Очень интересная сценарная текстура вот эта вот. И интересно и взрослому, и ребенку. Ну, у нас і є відео, так, яке ми б хотіли переглянути зараз, подивитися саме на ваші виступи, на невеличку там, частинку. Давайте подивимося зараз. Да. Thank you.
класний феєричний уривок. Насправді можна побачити, що просто грандіозна робота пророблена на будь-якій постановці, яку ви презентуєте глядачеві. Розкажіть, будь ласка, наскільки складно і хто, і який час витрачається на те, щоб зробити ось таку постановку, як той самий Пітер Пен, як Снігова королева, яку ми щойно бачили уривочки, да, звідти? Да, ви знаєте, рядом зі мною, опять-таки, я хочу поблагодарити родителей, потому что раньше очень много помогал «Метеор». Много декораций, которые я брала больше творческую работу, тренерская работа, это наши постановки было сделать. А все, реквизит, декорации, это все делал раньше дворец спорта «Метеор». Господи, мы все молимся, чтобы его побыстрее открыли. Чтобы нарешті все-таки зробили там. Сделали. Да, и... Вот видите, с темы это ушла. Постановки все ваши, да, все работы. Да, и я хочу поблагодарить вот тех творческих родителей, которые все же рабочие, все работают. А представьте, даже найти на то время, вот соорудить такую карету, которая выезжала. А раньше, как говорится, по моему велению, по моему хотению, это был осьминог большой, те зрители, которые ходили к нам на сказки, это был в сказке «Русалочка-осьминог». Перевоплощается, лодочки, кристаллы, все это собирается, разбирается до болтиков. Это папа Ваня, бабак у нас, какой он умничка, его дочка тоже будет участвовать в нашем спектакле. И вот они с большой душой. Когда какие-то переезды, ее надо переносить, эту декорацию. Хоть она и разборная у нас теперь сейчас, но все равно ее нужно сложить, собрать. Ну, ваш да. И знаете, когда один из родителей стоит и на тебя смотрит, просто ну, думает, да пусть кто-то другой. Мало таких. Ну, все равно, как бы говорится, присутствует. Но тем не менее, все равно горжусь, что в коллективе вот, родители стараются для своих же детей, потому что видят потом всю эту красоту, которая происходит. И все восхищаются, как можно было такое сделать. Действительно, на льду это сложнее, потому что лед – дорогое удовольствие. И каждая минута машина выезжает, все, я не имею права на льду дальше с детками находиться. Вот у нас выделен час, и за какие-то час 15, вот три раза в неделю мы творим такие чудеса. Хочется побольше льда. И даже вот такой вот, может быть, маленький секрет, может быть, не секрет, потому что уже и в интернете об этом пишут, что будет ледовая Ковзанка в центре, в нашем центре нашего сердца, города. Прекрасная большая ледовая площадка, там, где, как я знаю, будут кататься любой житель нашего города. Приходишь с коньками своими и выходишь. Ну, определенное там видно почасово, ну, как-то там будет. Дать, там да. Но это же супер, представляете, вот пусть каждый кайфанет, как это классно проехаться даже по кругу и так испытать вот это чувство. А когда ребенку надо, катаешься, а потом переодеться раз 8 за спектакль, и потом выходишь уже, ну як. Ваша любовь, да, ви зарядилась, мені теж захотілося, я візьму себе в руці і буду навчатися, тому що у мене це виходить не дуже треба добре. Треба піти до кристалу, записатися на тренування. До речі, вікові обмеження є для ваших учасників? Ой. Ну, ви знаєте, в основному дітки, звісно, коли вже, понятне діло, що вони ж всі вчаться, і учоба теж на першому плані. І коли вже не достигають 9 клас, вони вже, як би, уходять, ми наші випускниками становяться. Но, тим не менше, продовжують і тренуються. А так, з 4 років, пожалуйста, от кристал буде набирати. Набір 4-8 років. Набор, так, ми будемо робити набор діток в январі місяці, після йолок, числа 15. Пусть к нам заходят на сайт, смотрят. Это прекрасно. Это здоровье, это творчество, это заряд энергии такой, скажем. Ну так, я так розумію, останнє питання – це коли ось взимку, наприклад, ви працюєте на ковзанах, і влітку, наприклад, то є роликовий. Ролик – это тоже супер, супер. І діти наші такі композиції показують на роликових коньках, а потім ще й виступають в своїх школах, в інститутах. Ну, слухайте, ну насправді класно, ви нас заінтригували, тож обов'язково всіх чекаємо 21, 22 та 23 на виставі «Пітер Пен», де ви зможете побачити всіх талановитих дітей балету на льду «Кристалл». Так, на жаль, дуже мало часу, ми не встигли поговорити, розпитати, як проходить у дітей, але обов'язково всіх, кого ми заінтригували, приходьте, подивіться, насолодитися цією красою. А у нас у студії був театр льодових мініатюр «Кристалл» разом з керівником Валентиною Губенко та Данілом Абрамовим та Лізою.
Лісою Патріцією. Дуже вам дякую, що прийшли, завітали і зарядили нас такою позитивом. Ну, а до речі, до того інформації стосовно, де можна ще щось сьогодні подивитися, відвідати, щось цікаве дізнатися, обов'язково давайте приглянемо за афіші прямо зараз. Дніпровська філармонія імені Леоніда Когана презентує театралізований джаз, концерт, музика, кіно. Найулюбленіші фільми – «Маска» з Джимом Керрі, «Таємничий Джеймс Бонд», «Затонувший Титанік», «Діамантова рука» з голосом Папанова та грою Андрія Міронова, «Великий Гетсбі», «Бурлеск», «Від Західу до Світанку», «Кримінальне чтиво», «Дикий ангел», «Мері Поппінс до побачення», «Леон Кіллер», «Мисливці за привидами». Музика з цих фільмів оживе завдяки талановитому виконанню джаз-оркестру «Дніпробен» та солістів Дніпропетровської філармонії. Завітайте на прем'єру від молодого режисера Анатолія Корольова. Це буде не просто кіномузика, це оркестр, який супроводить найцікавіше кіно. У художньому музеї проходить виставка Марка Продана «Фарби палітри». Нікопольський художник Марк Проданий закоханий в акварельний живопис. Його також дуже добре знають на батьківщині ще і як іконописця, письменника, краєзнавця, колекціонера. Для Дніпропетровського художнього музею ця виставка – добра можливість познайомитися з нашим земляком, чудовим акварелістом та хранителем ікон різних шкіл. Виставка дає можливість побачити акварельні авторські твори художника різних років і частину зібраної ним унікальної колекції раритетних ікон. Дніпропетровський театр опери та балету представляє чарівну казку «Попелюшка» Шарля Перо на музику Віталія Калиновського. У спектаклі ролі казкових героїв грають, співають, танцюють солісти опери, артисти хору та балету. Усі музичні номери в казці написані з урахуванням характерів казкових персонажів. Тому «Попелюшка» не оперний спектакль, а дитячий мюзикл. Доповнюють казку яскраві саморучні декорації, барвисті костюми, чарівна бутафорія, численні сценічні ефекти та незабутні перетворення. Вертаємося до нашої студії. Доброго та сніжного ранку ще раз усім, хто зустрічає цю середу і цей новий день, 12 грудня, разом із ранковим коктейлем на Суспільному Дніпра. І ми з Мариною продовжуємо розказувати і доносити, і надавати вам цікаву та корисну інформацію про все, що відбувається навколо. Ну, перше, що, на чому потрібно зосередити свою увагу, ви зверніть вікно. Якщо ви ще цього не робили, ви тільки подивіться на цю шалену казку і одразу зробіть собі таку галочку з приводу того, що ну, сьогодні буде трішки проблемно дістатися на роботу або до того місця, куди вам потрібно буде їхати. Тому зверніть на це увагу і, можливо, трошки заздалегідь потрібно і раніше вийти. І хочеться саме вам розказати про погоду і про народні прикмети стосовно сьогоднішнього дня, 12 грудня. Тим паче, що 12 грудня шанується пам'ять святого Парамона. У нас, ми вже говорили, що сьогодні іменини Парамона. У народі цей день називають «Задуй полу» або «Засніжи доло», оскільки для цього дня характерні люті морози та сніг, що ми бачимо з вами за вікном. Як говорили наші пращури, з Парамона земля кам'яніє та річка стигне. Якщо сьогодні снігу багато випаде, то триває заметіль ще 7 днів, тож неділя у нас буде сніжна. А якщо снігові пластівці стали великими, значить буде відлига. На жаль, відлиги у нас не буде. І, до речі, що за останні 130 років найвища температура повітря була аж плюс 10 у 79-му році, а найнижча температура повітря аж мінус 24 у 1927 році. Ну і стосовно народних прикмет, Паша, давай, починай. Почнемо із того, що наші пращури і селяни поспішали зустріти саме цього дня схід сонця. Вірили, що якщо на Парамона, тобто сьогодні, 12 грудня, ранок буде ясним та червоним, то це означає, що весь грудень буде ясним. Тепер ми згодні навпаки говорити про те, що грудень ясним точно не буде. До кінця залишилося ще 19 днів і, можливо, такі сніг і мороз спостерігати будемо. Ще одна прикмета. Якщо зранку сніг пішов, то заметіль буде до Святого Миколая, до 19 грудня. Ми з вами бачимо, що є сніг, тому будемо
сніжитимемо аж до 19 грудня. Наступну прикмету, я думаю, що можна не озвучувати, тому що вона звучить наступним чином. Якщо сьогодні сніга не буде, то зима буде безсніжною. Сьогодні сніг пішов, він досить таки потужний, тому можна зробити висновок, що сніг знову і знову цієї зими ми його побачимо і він буде. І стосовно снігопаду, якщо в цей день буде снігопад, то це добра прикмета, тому що буде хороший урожай хлібу у наступному році. Якщо до Парамона багато снігу намоло, то наступний рік буде хорошим у абсолютно всіх відношеннях. Будь-то врожай, будь-то щастя, будь-то вдача. У будь-якому разі саме все це буде нас з вами супроводжувати протягом наступного 2019 року. Так, стосовно ще дуже невеличка інформація цікава, стосовно 12 грудня, що необхідно було, наші пращури так вважали, годувати курей гречкою тільки з правого рукава. Так вони почнуть ражніше нестися. Угу. Крім того, в західну стіну лазні вбивали цвях у нижню колоду, щоб споруда була міцною і ніхто в родині не хворів. До речі, ще говорили, що саме 12 грудня обов'язково потрібно зайняти у сусідів щонебудь. Отож, одразу зараз, ну, прикидуйте, до кого вам із ваших сусідів сьогодні можна сходити і що в них можна зайняти. Будь-то хліб, яйця, масло, так далі. Адже саме таким чином, коли ви щось будете займати у своїх друзів і сусідів, насамперед, то ви привернете вдачу на наступний 2019 рік. Я пішов. Слухайте, також дуже цікаве, що дівчата саме на 12 грудня ворожили. І були прикмети, які пов'язані саме з цим днем. Дівчата замішували тісто на річковій воді для того, щоб для чого підходили до води і три рази приносили воду саме у роті. Чому, не знаю. Коли зачерпували воду, то дивилися, що потрапляє до рук. Якщо це камінчики, то це предрікають шлюб з будівельником. Якщо земля з хліборобом, якщо риба з рибалкою. Потім випічку ставили на лаву, з цієї води робили випічку. І дівчата приносили своїх півнів. Чий півень спробує перший хліб, та дівчина і весілля зіграє раніше. Ось такі цікаві прикмети. Ну, а ми хочемо ще вам розказати про те, які саме свята і вихідні дні нас очікують саме у грудні. Жителі країни будуть відпочивати 23 та 25 грудня і з 30 по 1 січня 2019 року. У зв'язку з цим передбачені дві робочі суботи. Зокрема, працювати будемо 22 грудня замість понеділка 24 та 29 грудня замість 31 грудня. Тож, обов'язково дізнаєтеся у вашого керівництва, чи будете ви відпрацьовувати по суботам, чи ні. Ну, а згідно Трудового кодексу України законів про працю, 25 грудня, Різдво Христове та 1 січня Новий рік встановлені абсолютно неробочими вихідними днями. Ну, а якщо так підвести такий собі підсумок, то всього у грудні українці будуть відпочивати цілих 11 днів. Ось так. А ще у нас дуже така так цікава інформація стосовно того, що 25 грудня у Нікополі пройде регіональний конкурс пряних будинків під назвою «Чарівне містечко Святого Миколая». Захід обіцяє бути веселим, яскравим, святковим та смачним. Давайте створювати разом чарівне пряничне містечко Святого Миколая та наповнимося радісним святковим настроєм, запрошують організатори. І одна з головних умов конкурсу – будиночки обов'язково повинні бути їстівними. Вони повинні бути святковими. Оцінювати роботу будуть як за красою, так і за смаковими якостями. Тож, хто є, у кого таке бажання, обов'язково може приєднатися та зробити свій пряничок. 25 грудня відправляємося так. До Нікополя, якщо замете. Якщо замете, то, в принципі, можна і в Дніпрі щось подібне влаштувати. До речі, говорили про те, що влаштовували забіг Санта-Клаусів, да, ти казала. В Дніпрі теж буде обов'язково цей захід, теж буде і малече буде бігати, і буде, здається, якщо я не помиляюся, окремий забіг саме для малих дітей Санта-Клаусів, і буде забіг для дорослих, там, чи Санта-Клауси, чи обов'язково це теж буде, ми зможемо з вами побачити натовп цих людей у червоних шапках і кожухах, які будуть бігати по центру Дніпра. Це буде подарунками, так. До речі, стосовно подарунків, хочемо вам зараз і пропонуємо подивитися сюжет новорічного букету, тому що це як один із варіантів зробити подарунок вашій коханій людині саме на новорічні свята. Давайте подивимось прямо зараз. А ми продовжуємо активно готуватися до новорічних свят і зараз будемо готувати подарунок на Новий рік. А разом зі мною Олена Кошкіна, і вона нам допоможе зробити цей святковий букет. Добрий день, дорогі друзі! Всіх поздравляю з наступаючим Новим годом! Сьогодні ми з вами будемо готувати
праздничный новогодний букет. Для створення новорічного букету в помаранчевому кольорі нам знадобляться будь-які хвойні гілочки. Пакувальний папір, мандарин, хурма, волоський горіх, арахіс, шишки, кориць для аромату, шпажки та ножиці. Що ж, розказуйте, з чого ми будемо починати? Починати ми будемо наш букет з наших основних інгредієнтів. Це мандарин і хурма. Це буде наша основа букета. Це будуть основні елементи, які будуть стояти по центру букета. А всі остальні мелкі деталі будуть вже букет обвалакувати. Спочатку ми нанизуємо мандарину та хурму на 4 шпажки. Зводимо шпажки разом і добре закріпляємо між собою скотчем. Теперь будем соединять два элемента воедино и будем начинать сборку нашего букетика. До хурми та мандарини ми додаємо ще один елемент – велику шишку. Елементи букету з'єднуємо один із одним за допомогою скотчу і поступово додаємо дрібні деталі – гілочку хвої, горіхи, курагу, не забуваючи їх обмотувати скотчем. Обычно букети, які продуктові, я делаю в перчатках обязательно. Но этот букет, вот эти новогодние, которые это основные, это букеты в основном заказывают для декора столов новогодних, поэтому мы можем работать без перчаточек. Щоб наш букет дарував новорічний настрій, ми обов'язково додаємо новорічні прикраси. При цьому кріпитися до шпажок вони можуть різними способами. Далі продовжуємо формувати букет із дрібних елементів, а саме шишок, кориці, арахісу, кураги та гілочки хвої. Ми можемо обставляти ёлочка наш букетик, оборачувати, і наш букетик буде готовий. Кожну гілочку ми добре обмотуємо скотчем, щоб букет не розсипався і виглядав як одне ціле. Нарешті наш святковий подарунок готовий. Тепер усі шпажки за допомогою кусачок ми робимо однієї довжини. Все, букетик наш готов. Він весь одинаковий, весь симетричний. Ножичка у нас рівна. Тепер ми можемо займатися упаковочкою. Для упаковки нам понадобиться бумага. Листики бумаги я вже підготовила зарані. Кожен шматочок паперу гарно обмотуємо скотчем та додаємо декоративну сітку. Наостанок потрібно гарно закріпити букет за допомогою мотузки. Хотілося б звернути ваше увагу, що букетики можуть бути совершенно разными, в разных оттенках, с разными составляющими. И обов'язково не забувайте дарити позитивні емоції вашим любим, рідним та друзям. Тож з наступаючим вас Новим роком та Різдвом Христовим. Марина Матковська та Олександр Шалдибін для Суспільного мовника Дніпра. Повертаємося до нашої студії. Ще раз доброго ранку. Ось такі гарні подарунки можна робити власноруч. Як ми знаємо, зараз усе популярне, все, що зроблено своїми власними руками, хендмейд, той мейнстрімом таким своєрідним. І навіть ось та ялинка, яку ми наряджали своїми власними руками, вона теж нас радує, і ми від цього кайфуємо. Зряджає нас цією новорічним настроєм. Тим паче, що Новий рік – це родинне свято. Дивовижне свято, яке ми зустрічаємося всією родиною, святкуємо. І ми привикли настільки звик до цього свята, що навіть не уявляємо, що ми будемо без нього робити. Але ми знайшли дуже багато цікавих історичних даних про Новий рік саме. Чому він так називається, звідки він з'явився. І я дуже сподіваюся, що ми вас здивуємо цією інформацією. Тож, Месопотамія, виявляється, це родина Нового року. Історики стверджують, що традиція святкування Нового року зародилася в Месопотамії понад 4 тисячі років тому. Згодом ще до настання нової ери до святкування підключив стародавній Рим. Спочатку верховний жрець Риму особисто вирішував, коли настане Новий рік, маючи право подовжити або вкоротити рік за своїм бажанням. Потім римський Новий рік приурочили до 1 березня, а в 153 році до нашої ери римляни стали його відзначати 1 січня, поєднуючи з виборами нового консула. Цього дня саме він складав присягу. Прикольно. А до речі, римляни не тільки ось таку штуку придумали, про яку щойно Марина говорила. Окрім цього, виявляється, що римляни ще й придумали дарувати подарунки саме на Новий рік, на 1 січня. Саме вони сформували таку ідею, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Тому вони цей день намагалися веселитися, дарувати один одному подарунки. Спочатку вони дарували один одному смачну їжу, тому що проблеми були трошки з їжею. А пізніше потім вже стали дарувати гроші, коли з'явилися ринкові відносини
саме в стародавньому Римі. Також стосовно новорічних канікул, їх запровадив саме Петро І. До 1492 року на Русі Новий рік, як і спочатку у древніх римлян, теж наступав у березні. Потім його перенесли на вересень. Це було зручно і логічно. Ти попрацював, зібрав урожай. Є що відсвяткувати, головне чим, тому що засіки були вже повні. Але Петро І наказав своїм указом перейти на загальноєвропейське літочислення і святкувати новоліття вже з 1 января 1070 року. Указ цей читався на Лобному місці, це місце для страти. Хто не знав, що півгодини дяки змінювали один одного, і ми вимовляли текст багато-багато разів, щоб ніхто не говорив потім, що він не чув цієї інформації. Ухильників погрожували стратою. І тепер в Новий рік всім належно цілих 7 днів шумно веселитися, стріляти з невеликих гармат, у кого вони є, з мушкетів, іншої дрібної зброї, ракетів та підпалювання смоляних бочок. Ну, а боярам до того ж треба було голитися, пити, палити, танцювати з дамами мінувет. І, до речі, історики кажуть, що петровські вечірки, хоч з яким би великим розмахом вони не відзначалися, але все ж таки вони дуже поступаються нашим нинішнім корпоративам. Ну, да, звичайно, це ж таке діло. А, до речі, з приводу ялинок, звідки ж пішли ялинки, виявляється, що це теж нововведення Петра, яке він саме запозичив у Європі. Ну, якщо заглибитися в століття, то ялинка – то сакральне дерево давніх кельтів та германців, які прямо в лісі вішали на неї кольорові ганчірочки, лякаючи тим саме злих духів. І я думаю, що ось таке підсвідоме розуміння того, що прикрашаючи ялинку, ми ще й відлякуємо усілякі негаразди за допомогою цього від наших з вами домівок, воно й наразі залишилося. До речі, саме Петро жодного разу не вказав, що це повинна бути саме ялинка на Новий рік, а навпаки, допускалися ще й інші варіанти. Перед воротами учинити деякі прикраси від дерев та гілок соснових, ялинкових і ялівцевих. А за Петра, до речі, ялинки не прикрашали, вони самі були окрасою. Потім вже поступово почали навішувати на них усілякі ось такі красиві речі. Так, також ми хочемо вам сказати, що раніше ялинку підвішували саме до стелі. У середньовічній Європі прикрашали зовсім по-іншому, чим зараз, до лютера. Та навіть і потім теж ялинка навіть не стояла, звичайно, на підлозі, а висіла догори ногами. Слухай, під стелею. В цьому не було якогось таємничого сенсу, крім чисто карнавальних веселищів та приколу. На перевернуту та підвішене деревце чіплялись всілякі ласощі, і в призначений час відкривалися двері, і в кімнату вривалися діти. Вони з вереском підстрибували та обдирали ялинку як липку. Так що ідеї сучасних дизайнерів, що пропонують по-новаторському підвісити ялинку до стелі, це ніяке не ноу-хау, а, як ми бачимо, старовинний звичай. І його колись раніше використовували для розваги та забави саме дітлахів. А, до речі, прикрашати ялинку ось такими різнобарвними кульками, усілякими там фінтіфлюшками саме почали у нас в Україні зовсім таки нещодавно, десь всередині 19 століття. Спочатку ялинку прикращали ласощами, цукерками, горіхами, яскраві обгорці, пряниками та яблуками. На гілках були свічки, що ну не дуже пожежобезпечно, а на верхівці обов'язково була така собі красива зірочка. Блискучі кулі на ялинках з'явилися порівняно нещодавно, як уже говорили, десь приблизно 100 років тому. Говорять, що перша ялинкова куля з'явилася серед сімей через неврожай яблук. Запаси фруктів до зими скінчилися, і спритні складуни маленького містечка в Баварії на заміну круглим яблукам саме видали такі собі цікаві кулі, і потім цю традицію прийняли в інших частинах світу. Так, і у 1870-х роках в Америці простий телеграфіст догадався замінити пожежу небезпечні свічки, про яких вже говорив Паша, на електричні гірлянди. І з 1870 року у нас є такі чарівні гірляндочки. Ну і, до речі, хочеться закінчити так, цікаво.
цікава інформація. До речі, хто така Снігуренька? А виявляється, що Снігуренька – це насамперед бабуся Діда Мороза. Наш Дід Мороз, він щасливчик, ми це знаємо, тому що ні у Санта-Клауса, ні у фінського Юлу Пукі, ні у італійського Бабо Натали, ні у інших якихось наших новорічних колег немає такої симпатичної та молодої помічниці, як Снігуренька. І ми звикли вважати її онукою Діда Мороза, але якщо копнути трішечки глибше, то Снігурка Дідові Морозові доводиться бабусею або навіть прапрабабусею. Ми всі знаємо Снігурку за п'єсою казкою Островського, куди вона прийшла з фольклору. Але якщо копнути і подивитися найстаріші казки, то виявляється, що Снігуреньку звуть Кострома або, як ми вже знаємо, як і Масляну, її спалюють на вогнищі. І обидві вони, і Кострома, і Масляниця, є стародавня аграрна богиня слов'ян. Ось такий родовід у нашої Снігуреньки, і насамперед вона така ось бабусенька. Але, ти знаєш, я не уявляю, щоб був у нас молодий Дід Мороз, і біля нього от така бабуся Снігуренька. Да, хай краще буде молода, красива, гарна дівчина та Дідусь Мороз у червоній шапці. Так, як ми звикли бачити, ну, дивитися, так, як воно є наразі насправді. Зараз пропонуємо іще раз переглянути нам з вами прогноз погоди на 12 грудня, обов'язково по Дніпру та області, внести обов'язково корективи у вашу підготовку до виходу на вулицю. Ну, можливо, подивитися там, або є у вас санчата, або є лижі, або є гумові чоботи, тому що може ще й сніг трошки розтане, який зараз паде за вікном. Отже, по Дніпру та області погода, після цього побачимось. Погода по Дніпру на 12 грудня. Вранці температура повітря становитиме 2 градуси тепла. Вдень повітря прогріється до 1 градуса. Та ввечері температура складатиме 1 градус вище нуля. Упродовж усього дня небо в Дніпрі буде покрите хмарами. Вночі, можливо, пройде дощ зі снігом. Зранку і до завершення дня опадів не очікується. Далі про погоду в інших містах Дніпропетровської області. У Кривому Розі вранці температура становитиме плюс 1 градус. Вдень стовпчики термометрів покажуть 2 градуси із позначкою плюс. Увечері температура повітря складатиме 1 градус морозу. Увечері в Кривому Розі погода проясниться, але до цього моменту небо буде покрите хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом. Уранці розпогодиться і уся інша частина дня пройде без опадів. У Кам'янському погода очікується така. Вранці температура повітря складатиме плюс 2 градуса, вдень температура становитиме 1 градус із позначкою плюс, та ввечері стовпчики термометрів покажуть 0 градусів. Весь день в Кам'янському буде хмарним, вночі можливий дощ зі снігом, який до ранку повинен закінчитися. Увесь день, що залишився, пройде без опадів. У Павлограді сьогодні очікується наступна погода. Вранці температура повітря складатиме від плюс 4 до плюс 2 градусів. Вдень повітря охолодиться до плюс 2 градусів. Ввечері температура становитиме 1 градус позначкою плюс. Весь день в Павлограді буде хмарним. Вночі очікується дощ, якому уранці на зміну прийде дрібний дощ зі снігом. У другій половині дня опадів не передбачається. У Жовтих Водах вранці температура повітря складатиме 1 градус вище нуля. Вдень повітря прогріється до плюс 2 градусів. Та ввечері температура повітря становитиме 1 градус морозу. З самого ранку і до самого вечора небо в Жовтих Водах буде приховано за хмарами. Вночі йтиме дощ зі снігом, уранці розпогодиться і уся інша частина дня пройде без опадів. Ну що ж, ми так сидимо і думаємо, а що нам робити? А варто зазначити на тому, що, ну ось, на жаль, час спливає, і нам треба на сьогодні з вами прощатися. Ми з Мариною відправляємося зараз кататися на санчатах, кататися на лижах і грати в сніжки. Вам зичимо робити те ж саме сьогодні, протягом цього дня. Марина Матковська. Павло Живітєв.